хочу з вами поділитися, що я ніколи не задумувалася, що є основою моєї віри, що є фундаментом моєї віри, поки мені на це не відкрив очі мій священник. І знаєте, я, як всі люди, схилялася до думки непонятно яких вчень людей з незрозумілим результатом у житті. А основою нашої віри це є канон. Це є 60... А що таке канон? Це є 66 книг з Біблії, тобто Слово Боже. І це Слово Боже, Біблія, вона є в всіх церквах, чи протестантських, чи греко-католицьких, чи православних. Взагалі-то навіть ще, що хочу сказати, православ'я, це означає правильно славити Бога. Але воно є у всіх церквах, але не всі його дотримуються. І приклад потрібно брати з Ісуса Христа. Коли Він прийшов на цю землю, Він не мав власної думки. В нього було найголовніше виконати волю свого Отця. І так і для нас має бути стати учнем Ісуса Христа і виконувати Його волю.